Тіньовий уряд Єрмака. Кадрова лава запасних. Інститут смотрящих. Як тільки не називали вже радників, що працюють на офіс президента. І скільки ж про них вже було сказано. Та попри те, що розмов багато, інформації про цих людей досі мінімум. У вересні наші колеги чесно склали повний перелік офісних радників, штатних радників Єрмака, позаштатних радників Єрмака, радників його замів і навіть просто радників Офісу Президента. Так, така посада теж існує. Частина з них вам добре відома. Ну от, наприклад, Сергій Лещенко чи Михайло Подоляк. Ну чи Тимофій Милованов. Їх ви наймовірніше знаєте, але про більшість зрадників даних суттєво менше. А ще про частину вони взагалі відсутні. От буквально забиваєш ім'я в Google і нічого не знаходиш. Нам стало цікаво їх ідентифікувати, зрозуміти, чим вони займаються на Банковій, які поради роздають, та навіть просто дізнатися, та хто ж вони такі і звідки взялися. Адже роль радників і штатних, і позаштатних зараз під час повномасштабної війни доволі значна. Я досі не здогадувався, але виявилось, що часом вони зустрічають і супроводжують іноземні делегації, а часом взагалі беруть участь в найважливіших оборонних обговореннях з міжнародними партнерами. Офіс президента на наш запит з проханням дати офіційні біографії цих людей відповів відмовою, чим, звісно ж, лише підігрів інтерес, тож ми засіли шукати інформацію самостійно. У списку ми знайшли як давніх друзів родини президента, так і людей, чию присутність на Банковій взагалі пояснити надзвичайно складно. Як персонажів, які магічним чином пов'язані з бізнесом, що отримує від держави сотні мільйонів гривень, так і тих, чиї державні кар'єри після оформлення посвідчення радника злетіли до небес. Цікаво? Готові? Тоді швиденько підпишіться на канал, якщо раптом ще цього не зробили, і починаємо. Почнемо з коротенького лікбезу. Чи отримують радники зарплату? Штатні, а їх одиниці, так, і це доволі кумедні суми. Позаштатні, яких більшість офіційно нічого не отримують і долучаються до виконання обов'язків на волонтерських засадах. Ще раз, це виключно офіційна інформація. Чи отримують ці люди гроші в конвертах, ми не знаємо. Але про вигоди від, здавалось би, безкоштовної роботи далі обов'язково розкажемо. Та навіть кейс Олексія Арестовича, який донедавна був позаштатним радником ОП, вже ідеальна ілюстрація монетизації цього статусу. Ну добре, а що ж всі ці радники повинні робити? Ми запитали про це в Офісі Президента, і там нам відповіли, що для позаштатних радників посадових обов'язків не передбачено взагалі. Для штатних такий документ існує, і в ньому 10 пунктів. Всі зачитувати я не буду, це надовго. Важливо, що ці пункти максимально про все на світі. Тобто радник може все – від підготовки промови для глави ОП до координації роботи Верховної Ради чи Кабміну. Тут це звуть врегулюванням ефективної взаємодії. Один з пунктів взагалі став моїм улюбленим. Він каже нам про те, що радник виконує окремі доручення керівництва, що відносяться до його компетенції. І все б нічого, але нагадаю, що біографії цих людей в Офісі Президента нам не дали. Бо, цитую, біографічні довідки запитуваних осіб містять їхні персональні дані, а тому без згоди поширюватися нібито й не можуть. Що ж, ми і самі впоралися. З кого почнемо? А, давайте з давніх друзів. Пам'ятаєте, наскільки багато колишніх працівників студії «Квартал 95» і їхніх родичів отримали різні посади в держсекторі після перемоги Володимира Зеленського? Ми колись навіть окремий випуск про них робили. Ось він, за лінком. Радників це, як виявилося, теж стосується. Таке дуже-дуже солідне посвідчення і доступ на Банкову отримало декілька давніх знайомих родини президента. Протягом декількох років позаштатною радницею Андрія Єрмака значилася Олена Лисак. Власне, це все. Бачите, навіть фотографія її ніде не з'являлася. Що ж, доповнюємо. Ось Олена Лисак. Дівчині 26 років, вона раніше працювала в креативному агентстві Senat Agency. Якщо не в курсі, то це вони, наприклад, робили рекламну кампанію для бренду Puma. У Олени дуже красивий і стильний інстаграм, де немає нічого ні про політику, ні про якісь справи державні.
Хоча ні, трохи обманюю. З початком повномасштабного вторгнення там з'являються повідомлення про долучення до волонтерської діяльності. Втім, сама Олена пише, що в Україні буває нерегулярно. Більше часу, судячи з фото, Лисак проводить у Греції. Зокрема, в комплексі Rock Bay Villas, у якому дівчина, судячи з усього, і працює. Де люксові грецькі вілли з неповторним місцевим колоритом, а де поради для Андрія Єрмака? Як Олена Лисак потрапила до списку радників? Чому? В мене є теорія. Відпочинок в Rock Bay Villas рекламує і організовує одне з українських туристичних агентств – Сіта. Належить воно Радомиру Лисаку, батьку Олени. Ось він, на фото. А тепер дивіться, ось знову Радомир. Це під час візиту тоді ще новообраного президента Володимира Зеленського до Одеси. Цю світлину ви, скоріше за все, не бачили раніше, але цю пам'ятаєте абсолютно точно. Одеський пляж, Зеленський, Богдан і Радомир Лисак. Що це все означає? Що родина Лисаків давно, дуже давно знайома з родиною Зеленських. Ось фрагмент зі старого інтерв'ю Лисака одному з видань, що писали про туризм. Радомир, мало хто ожидав, що в Дніпростом 2009-м ви продовжите установленную вами традицію. Чартери з України вперше полетели на грецький Пелопонес. И открылась эта чартерная цепочка первым фестивалем юмора «Весело-2009» при участии студии «Квартал-95» и Василия Верестюка. А ось це вже з журналу «Наталі». Так, мені довелося аж в такі архіви залазити. Підпис під фото організатор фестивалю Радомир Лисак результатом своєї роботи доволен. Судячи зі світлини, Володимир Зеленський, що сидить поруч, результатом був також задоволений. І ось донька Лисака роками і аж до останнього часу значилася в переліку радників очільника офісу Зеленського. Так, все просто аж настільки. Окей, йдемо далі. Дружнім можна вважати і призначення нового позаштатного радника заступника Єрмака Ростислава Шурми. У вересні радити йому почав Роман Омельянович. Тому співпадають інтереси громади і співпадають інтереси ініціативних людей. Колись Омельянович працював на «Запоріжсталі», яку Шурма і очолював. Потім був помічником батька Шурми в період роботи у Верховній Раді. Як і Шурма, молодший був членом забороненого нині в Україні опозиційного блоку. І багато років був керуючим справами виконкому міської ради геть не чужого для Шурми Запоріжжя. Щоб в нашому обществі царіла хорошее, позитивное настроение. Влітку 21-го в Запоріжжі почало відбуватися щось геть нездорове. Спочатку звезені звідкилясь молодики блокували роботу міськради. Чоловіки зайшли у залу в масках та зайняли місця депутатів та секретаря міськради. Далі в мерію прийшли вже правоохоронці з обшуками. Вже у вересні повноваження міського голови Володимира Буряка, теж «Запоріжсталі» і опозиційного блоку, до слова, було припинено. Тоді ж звільнили і Омельяновича. Остання велика згадка в медіа про нього стосувалася суду через це те саме блокування міськради. Згадували про нього так. Колишній керівник апарату Запорізької міської ради Роман Омельянович підозрюється в захопленні адміністративної будівлі та перешкоджанні депутатської діяльності. Це було в грудні 22-го. В січні 23-го його виправдали, а у вересні Омельянович вже виринув на Банковій, як радник Шурми. Власне, розповідь про друзів на цьому завершуємо і переходимо до інших персонажів. Персонажів, чию появу в ОП пояснити взагалі дуже складно. Дуже. Уважаємо. Це відео з нагрудних камер київських поліцейських, яке потрапило в один з новинних сюжетів. Влітку 2015-го копи на Оболоні зупинили авто. Водій, очевидно, був на підпитку. Та є сніковий, та є. Ви согласні пройти по драгеру? Драгер. Я нормальна? Что? Успокойся. Уважаем, что за разговор? Мне очень даже, кстати, нравится. Серьезно? А мне нет? Да. Поліцейські затримали чоловіка і повезли у відділок. З удовольствием.
Вы украинцы, кому вы украинцы? У відділку шоу продовжилося. Алло, я сказав, знімай наушники. Знімай, не хочу сидіти так. Сам говорю, знімай, а? Що за хто це? Підказку нетверезий чоловік дав ще під час затримання. Полковника, засунули сюди, б***ь. Полковника, да, да. Нормально. Це Олександр Жужа, раніше військово-морський аташе посольства України у Росії. Ось фото тих часів. Власне, на ньому Жужа зустрічає учасників автопробігу «Перемогли разом», який стартував у Києві та Москві і був присвячений пам'яті загиблих під час Другої світової військових Північного флоту. Ось ще фото Олександра Жужи десь орієнтовно того ж періоду. Так, на капелюсі прапор Росії. Ну так і посольство ж у Росії було. Таке. І з того моменту, і з того затримання поліцейськими пройшло вже достатньо часу. Жужа вийшов на пенсію і прямо зараз судиться з профільним фондом і військовою частиною головного управління розвідки, де і числився, за перерахунок її розміру. А ще радить в офісі президента. Ім'я Олександра Жужи також є в переліку радників. Щоправда, вже не Андрія Єрмака, а одного з його заступників. Сам Жужа конкретизує, працює з Романом Машовцем. А скажіть, будь ласка, а з яким заступником ви працюєте? Машовцем. Чим він тут займається? Каже, аналітикою. Вірогідно, по російському флоту? Ні, я аналітик військово-політичної обстановки у світі та України. Що впливає на таке рішення або на таке рішення? Чому Штати прийняли таке рішення? Чому прийняли там Європа таке рішення, а чому Китай так поступає, як це відображається на нас, як там підштовхує нас, допомагає, або якась відраза йде. І додає, потрапив сюди за конкурсом, але грошей за роботу не отримує. Вона нерегулярна, тож він як пенсіонер має і час, і натхнення. Я пенсіонер, зараз ніде не працюю, і тобі ж я там з'являюсь, проконсультував і поїхав додому. Ох, а що робити з репутацією із... Ти ж новий поїздив, алло, глаза палили, а? Облюда. Жужа каже, такий інцидент був. Згадувати його не дуже хоче, провину повністю визнає, але пояснює. Все це насправді була якась спецоперація. Там було зав'язано з одним з, як то кажуть, не олігархів, а заможною людиною. Той тормознувся, ці під'їхали з боку, виволокли мене. Ну, я не хочу це пояснювати. Скажемо так, це була моя провина, так воно проходить. Кому треба, ті знають, так далі. Це моя провина, ну, був прокол. Взагалі питання, як людина потрапила на цю посаду і чому займається в офісі президента саме ось цим і ось цим, мені б хотілося адресувати багатьом з переліку радників. Ось ще приклад. Олександр Козенко до листопада значився радником Андрія Єрмака, штатним радником. Сфер, до яких долучили Козенка, чимало. Так, у 2021-му президент Володимир Зеленський ввів його в комісію з питань помилування. Того ж року Козенко обговорював з представниками французької компанії модель створення в Україні національного авіаперевізника. Цьогоріч задачі були інші. Козенко у жовтні обговорював вже не цивільну, а військову авіацію. Разом з замом Єрмака Жовквою і заступницею міністра оборони Калмиковою він проводив нараду з, цитую, «основними партнерами України по коаліції сучасних винищувачів». І все б нічого. Ці питання і задачі важливі та дуже потрібні. Але нагадаю, що один з пунктів посадових обов'язків радників звучить як виконує окремі доручення керівництва, що відносяться до його компетенції. Які компетенції у Олександра Козенка? Чим він займався раніше? Згадок про цю людину в мережі достатньо. Ось в березні 2016-го Козенко в Дніпрі урочисто перерізає святкову стрічку в новому офісі кейтерингової компанії «Figaro Catering». Ось там же за це не менш урочисто піднімає келих. Ось же жовтень 16-го знову презентація від «Figaro». Тут демонстрували нову фуршетну лінію і ось знову Козенко.
В LinkedIn ми знайшли профіль з іменем Козенко Фігаро і посадою генеральний директор, з чого можна зробити висновок, що чоловік таки співпрацював з компанією, а не просто приходив на її презентації. Далі майбутній радник Єрмака опікувався іншою фірмою – Yoki. Це була студія комплексних інтерактивних рішень для усіляких заходів і корпоративів. Екрани, фотобудки, ось Козенко на фестивалі шеф-кухарів. Ось щось пиляє в офісі Yoki, а ось інтригує якимось новим продуктом компанії. Ось Козенко, як власник Yoki, дякує іншій фірмі – Acrylite. Вона займається виготовленням логотипів, вивісок, коротше, зовнішньою рекламою. Козенко дякує за якість і швидкість. Це доволі кумедно, враховуючи, що він цей Acrylite і створив. Власником значився до кінця 2020 року. Ну а далі був офіс президента. Помилування, цивільна авіація, а тепер винищувачі. Як так сталося? Ми запитали у самого Козенка. Наразі не можу вам приділити час, давайте може трошки пізніше. А коли орієнтовно я міг би набрати вас? Це реально там 5-7 хвилин максимум. Я розумію, давайте десь на наступному тижні. За кілька годин чоловік відписав нам, щоб ми надіслали всі питання текстом. Ще за кілька днів ми отримали відповідь. Козенко відмовився пояснювати, як саме потрапив до ОП і якими функціями опікувався, пославшись на те, що він обмежений у цьому законодавчо. А ще додав, працював керівником низки великих компаній, був власником декількох бізнесів, які продав, і має досвід роботи в сфері авіації більше 10 років. Шкода, що ні про сам цей досвід, ні про пов'язані з авіацією компанії, у яких працював, Козенко чомусь нічого більше вирішив не розповідати. Далі цитую. «Я був і є професійним менеджером, який може керувати практично будь-якою сферою. І вважаю, що робив і роблю це успішно вже більше 20 років». На питання про перехід з листопада на іншу, нову посаду Козенко відповідати не захотів. Так, чим далі, тим це тяжче. Так, збори йдуть повільно, дуже повільно. Так, так, і ще багато так. Але є і одне ні. Ні, ми не припинимо збирати на потрібне для військових. Що потрібно прямо зараз? Звісно ж, очі, ну, себто коптер. Якщо конкретніше, то два мавіки 3Т. Вони потрібні батальйону «Сила свободи» бригади «Рубіж», який прямо зараз знаходиться на Бахмутському напрямку. Збір не з нуля, на банці вже є половина суми, але ж ще половини не вистачає. Посилання на цей збір прямо зараз ви бачите на екрані, а також зможете знайти всі необхідні реквізити в описі під цим відео. Ну сидять там якісь люди, ну роблять щось. Самі ж кажете, грошей вони не отримують, ну чи практично не отримують. Чого ви домахалися? Певен, що у частини з вас могла виникнути така думка. Відповідаю. По-перше, ці люди представляють нас для всього світу. Он аналітики роблять, про винищувачі домовляються, кадрами опікуються. Ні, нам геть не байдуже, хто цим усім займається. По-друге, питання грошей, ну або ж взагалі вигоди від такої діяльності досі були недорозкриті. І ми б хотіли зараз на цьому і зосередитися. Ось в переліку позаштатних радників Андрія Єрмака бачимо ім'я Еліни Ельянової. Теж без фото, що натякає на відсутність якоїсь інформації про цю людину. Насправді ж Ельянова доволі публічна. Так, її можна було знайти на сайті компанії Good Media в розділі «Команда». Тут сказано, що Ельянова очолювала івент-департамент. Good Media – продакшн дітище вже колишнього заступника Андрія Єрмака Кирила Тимошенка. Окрім цього, в компанії раніше працювала і нині народна депутатка від «Слуг» Євгенія Кравчук. Згадувати про це Ельянова зараз чомусь не дуже хоче, як і пояснювати, як саме вона потрапила до офісу президента. А можна я не буду? Ну, я їх знаю вже дуже багато років, всіх. Втім, жінка додає, займається тут профільними справами, допомагає грамотно організовувати президентські заходи. Я вам так скажу, у мене великий опит, досвід роботи з великими заходами різного рівню організації. І я допомагаю офісу, коли треба там протоколу якісь поради.
Ну, тобто я не працюю кожен день в офісі. Якщо це щось велике, таке, наприклад, технологічно складне, там щось, коли були там дні незалежності до війни ще. Ви можете зробити таку розсадку, а можете зробити таку, а можете поставити так стільці, а можете там звук замовити такий, а можете такий. Ну, тобто в них такого досвіду нема. Ну, він звідки там з'явиться? Не може там його бути. Так, наприклад, фото Ільянової ми знайшли в архіві з президентського прес-марафону. Того самого, найпершого і найдовшого. Ось цього. Поміняємось місцями? Запросто. Зараз? Так. Готові? Готова. Поїхали зараз. Законодавство, на жаль, цього не дозволить. На жаль, ви думаєте? Ви всі в себе впевнені? Це дуже добре. Ну і ось Еліна була там. Бейджик на шиї не лишає сумнівів. Дійсно працювала в команді організаторів. Це одна гілка біографії жінки. Є і інша – бізнесова. Еліна Ільянова сьогодні є співвласницею компанії Eventus Management, яка має прямий стосунок до групи «Приват» олігарха Ігоря Коломойського. Партнером Ільянової у фірмі виступає Ігор Хмельов, очільник цілої низки приватівських фірм. Хмельова ЗМІ називають близьким до Ігоря Палиці, нардепа і партнера Ігоря Коломойського. Ельянова каже, це ситуативне партнерство, а до групи «Приват» вона не має ніякого відношення. Тобто ви до групи «Приват» ніяким боком? Слава Богу! Ну, не знаю. Раніше на Ельянову було записано ще одну компанію, яку потім переписали на Хмельова. Якась регулярна ситуативність. Але це не так важливо. Цікавіше інше. В цій нинішній спільній фірмі Ельянової і Хмельова нещодавно змінилася директорка. Нею стала Ганна Диріна з Дніпра. Ми цьому дуже здивувалися, адже це прізвище чуємо вже не вперше. Ось Ганна Диріна, а ось поруч з нею її брат Владислав. Навесні Владислав став співвласником будівельної компанії, яка вже влітку отримала величезний підряд на відбудову. Його фірмі на дуже сумнівному тендері дісталося замовлення на, вдумайтесь, 600 мільйонів гривень на ремонт пошкодженого росіянами будинку в Ірпені. Про це моя колега Наталя Лазарович розповідала геть нещодавно. Лінк на цей сюжет ви можете знайти в описі. В матеріалі Наталя аналізувала цей тендер, можливі переплати, а головне – наближеність компанії до офісу президента. Щоправда, знаходила Наталя зв'язок дещо з іншого боку, а тепер ось і така цікава ниточка з'явилася. Збіг? Якийсь він занадто фантастичний, правда? Втім, сама Ельянова запевняє, взагалі нічого про це не знає. О, я взагалі такого не знаю. Та і фірма її не дуже і працює. На неї взагалі був колись план інтернет-проєкту. Угу. В період ковіду. Це був там комерційний, мабуть, проєкт. І ми не встигли його зробити під час ковіду, тому що це айтішний проєкт, він писався довго, і ми не встигли запустити до кінця карантину. Uh-huh. І вона так там вона і лежала без діяльності. Та й Диріних вона не те, щоб знала, так чула лише. Я знаю, що в неї є брат, але його. Як це сказати, чим він займається і чи він тут живе, я взагалі не знаю. Я не знаю, не пам'ятаю навіть, як він виглядає. Я знаю, що в неї є брат, старший чи молодший, не пам'ятаю, чесно вам скажу. Не мені робити якісь висновки, скажу лише, що в подібні просто збіги вже давно не вірю. Краще продовжу. Схожий зв'язок тендерів на відбудову зрадниками не єдиний. Це Олександр Кочурін. Вот на этих выходных у нас на территории города было обнаружены залежи мамонта. Очень приятная новость, да. Донедавна Кочурін був заступником міського голови Маріуполя Вадима Бойченка. Місцеві ЗМІ називали його наймолодшим членом команди мера. В ній, в команді, Кочурін опікувався освітою і урбаністикою. 32 сучасних технологічних класи. Ви просто подивіться на ці парти. В нашому дитинстві ми про такі могли лише мріяти.
До повномасштабного вторгнення грав з олігархом Рінатом Ахметовим у футбол. Ну, Сан Саныч! Коментував освітні справи міста. Інспектував реконструкції знакових міських об'єктів. Так, наприклад, Кочурін розповідав про ремонтні роботи в парку Гурова. Реконструкції та відкриття цей парк набув саме в ювілей нашої країни – 30-річчя країни Україна. А ось Кочурін вже спостерігає за ремонтними роботами на знаковій для Маріуполя точці – пірсі. Вначале на місці Елінгов, який сьогодні обустроєний, буде організовані небольші такі точки фудкорти. Також у нас тут будуть обустроєні місця для сидіння, це буде вулична мебель, лавки, небольші вазони. Цікаво, що до робіт на обох цих об'єктах залучалася одна і та сама місцева фірма. Її власника тут знали і довіряли йому чимало міських підрядів. Після початку повномасштабного вторгнення про бізнесмена якийсь час нічого не було чутно, аж доки ще одна його компанія не почала отримувати підряди на відбудову. Ні, не в рідній Донецькій області, на Київщині. Підряди магічним чином сипалися один за одним. Аналізуючи тоді цей процес, не помітити удачливу маріупольську фірму в Київській області ми не могли. Копнувши глибше, знайшли там і фейкових співробітників, і завищені ціни, і нові, не менш цікаві підряди. Бізнесмен тоді пояснював нам, що просто включив ноутбук, почав подаватися на тендери і перемагати. Ми не дуже повірили і знайшли зв'язок цієї фірми з одним із заступників Андрія Єрмака. Лінк на цей ефір ви також можете знайти в описі під цим відео. Але ж до чого тут Кочурін взагалі? В розпал отримання цією компанією своїх найбільших підрядів Кочурін на своїй сторінці у Фейсбуці заявив, що залишає посаду заступника мера Маріуполя. З Маріуполем в серці та бажанням змінювати нашу країну на краще рухаюсь далі, написав Олександр. Напрямок цього руху Кочурін не вказав, але ми дізналися і самі. Він переїхав в Київ і взявся за відбудову. Ось Кочурін світиться в повідомленні Київської обладміністрації про відновлення і подальші плани по ньому на Київщині, зокрема в Ірпені. Цікаво, що прізвище колишнього заступника мера Маріуполя в релізі не зазначили, але на світлині зафіксували. Ось знову Київщина і знову Кочурін. Тут розповідають вже про відбудову навчальних закладів в області. Трохи пізніше, влітку 2023-го, Кочуріна в новинах почали титрувати як радника міністра освіти з питань відновлення. Восени ж ми побачили прізвище Кочуріна вже серед радників з Офісу Президента. Виходить, що питанням відбудови в Київській області почав займатися колишній заммера Маріуполя. А самою відбудовою там же, в Київській області, вже займалася маріупольська фірма. Цей бізнес раніше, в Маріуполі, працював на низці об'єктів, які цей же заммера інспектував. Знову фатальний збіг? Відповіді на це питання ми, ймовірно, не отримаємо. На наші дзвінки Олександр Кочурін не відповів. Повідомлення від нас прочитав, але проігнорував. Все це якось би варто було б підсумувати, але я якось аж настільки багато наговорив сьогодні, що аж самому лячно. О, до речі, слухай, давай ти назад це забереш, я передумав. Поверни мені моє. Тепер можу закінчити. І закінчую я дещо незвично. В процесі підготовки цього матеріалу я кілька разів звертався із запитами до Офісу Президента. І отримавши відмову у наданні деякої інформації про радників, вирішив подзвонити за вказаним у відписці номером, щоб уточнити деталі. Слухавку підняв чоловік, який сказав, що зв'язувати мене ні з ким не буде. І внутрішні номери дати не може. Послався на якісь інструкції і додав, що його посадили спеціально, щоб відповідати на дзвінки від таких, як я. Тобто, людину спеціально посадили в Офісі Президента на телефон, щоб відповідати на телефонні дзвінки журналістам і казати, що зв'язатися з кимось з Офісу Президента вони не можуть. Це хоча й гротескна, але дуже показова історія роботи Офісу, його пріоритетів і його здатності
комунікувати. Дякую, що ви додивилися аж сюди. Знаю, що це було непросто. Якщо вам все ж сподобалося, то не скупіться на лайк. Так і мені буде приємно, і YouTube знатиме, що відео цікаве. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Якщо вам подобається те, що ми робимо, то підтримати команду можна за посиланням у закріпленому коментарі. На сьогодні це все. Тихого вечора і традиційно пам'ятайте, все буде Україна.